А ми вже маємо в студії наших довгоочікуваних гостей. Пані Ольгу Калабус, керівницю уладу пластових пташат, Тереніс Корхіт та Дзвінку Опер. Пластунок, вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Вже в неділю традиційно у Львові всі йдуть до Шевченківського гаю на гаївки. Ну, як всі, хто полюбляє ці традиції і не їде у села чи кудись інакше, так? І там завжди можна спостерігати неймовірне дійство на галявинах, всі водять гаївки. Однак я дуже багато людей просто спостерігаю, тому що насправді не знають, як долучити, що робити. Розкажіть нам більше про ці традиції, будь ласка. Ну, взагалі, в нас починається ще до Великодня традиція, до самих гаївок, малювати писанки. Угу. Ми маємо таку акцію «Тисяча і одна писанка». Після цього ми маємо до Великодню стійку, саме в Страсну п'ятницю. Угу. Діти стоять в одностроях, так як в нас в церкві, біля плащаниці, тим самим віддають шану Ісусу. Угу. А на сам Великдень ми збираємося по обіді, але ми не збираємося великою кількістю дітей, тому що ну, у нас відповідно всі роз'їжджаються по селах і ну, немає такої можливості великої. Ми збираємося десь 20-30 дітьми і робимо гаївки. Тобто довіряємо деколи старшим дітям організувати по одній гаївці, щоб пояснили це всім і тим самим вони вчаться організації. А поясніть нам взагалі, що таке гаївка? Так. Що це за обряд такий? Гаївка – це пісенні, це пісні, які виконують під час Великодніх свят. Їх саме виконують на Великдень. Це може бути хоровод чи пісенька з рухами, наприклад. Ну, детальніше вам покажемо, бо розкажемо. А що співиться в гаївках? Це може бути забавлянки якісь, це, наприклад, ну, щось веселе, щоб можна було привітати або весну, або ну, саме Воскресіння Ісуса Христа. Розкажіть, будь ласка, про ці гаївки. Це старовинні якісь пісні, заспіви, які залишилися від наших пращурів, і чи, можливо, є вже сучасні якісь концепції гаївок, чи набувається осучаснення ця традиція? Справа в тім, що ті гаївки, які проводимо ми з Тереною, для прикладу, вони орієнтовані на дітей. Для прикладу, ті гаївки, які ми будемо проводити в понеділок в гаю, вони орієнтовані на пташаток. На наймолодших. Наймолодших. Тобто це є дітки, які мають до 6 років. І часто виглядає так, що тих дітей не долучають до гаївок. Угу. Мовляв, вони при мамі, при татові, вони бояться, ховаються за ніжку. А минулого року ми спробували. Зробили цей експеримент, зібралися десь 20-30 дітей, і ви казали, що не долучаються. Це була 11 година ранку в гаю, в понеділок, поливаний. Ого, так. Небезпечно. Нікого не було, було пусте поле. Води ще набирали. Так. Зібралися мої пластуни, маленькі пташатка, і почали приходити люди. І ті люди стояли, спочатку заглядали, ми їх запросили до себе. Угу. І вони разом з нами водили шума, ростили грушечку, садили мак. Ого, як гарно! Шума водили, грушечку і садили мак. Нічого собі. Дуже подобається діткам, нашим, наприклад, цим малявкам, найбільше подобається. Є така веснянка про жучка, знаєте? А є ще веснянка про вербову дощечку. Вербова дощечка. Прекрасно, дощечка. Так. Дощечка, так, знаю. Вербову дощечку мої батьки, ті, хто займається з моїми так. дітками разом, знали більше. І ми запровадили цю веснянку разом, ми тренували перед тим, звісно ж, і запровадили її також в гаю. І проводили ми її шляхом проведення такого, місточок робили. Батьки робили місточок, зробили сходинки. За допомогою рук. Так. Отак, Тереню покажемо. Ми теж можемо віддалку. Ось. Ага. Виходьте так. Право чи право лію? Правильно. Так. Візьміть себе спочатку за руку. За руку та ось. І візьміть ближче, щоб ця сходинка не мала дірочки. Щоб був квадратик. Так. Бачите, сходинка не має мати дірочку. Дзвінко, допомагай нам. Взяли себе за руку. Ось так. Ось цялка. За цю руку. Бачите, як все непросто? І ближче берете ручки одна до одної, так. аби не було дірки, тому що ми будемо мати цей
Ми зробимо вербовою дощечку, по якій будуть ходити. Тобто ми до вас підходимо тоді, так? І тут дзвінка може прийти по нас, як по дощечці. Може дитинка. Але в такому випадку ми просимо тоді дорослих хлопців або татів зробити цю дощечку. Міцніше. Оскільки дітки маленькі, ми допомагаємо також батькам. Батьки стоять поза спиною нашою, і ми проводимо діток. Під час цього відбувається саме веснянкування. Так? Ми виконуємо пісні. Оскільки рефрен сам є короткий і простий, тоді діти запам'ятовують його дуже швидко. І дуже швидко підхоплюють одразу. І разом з нами також співають. Весняна забава. А ви нас мали щось навчити сьогодні? Ще дзвінко. І терені. Розповідайте. Добре, ми з вами сьогодні навчимося шуму. Ходимо. Перед тим хочу ще сказати, що в нас є такий улад в пласті новацтво. Це чуть-чуть старші дітки, і вони відповідно мають доросліші трохи гаївки і веснянки. І в них вже починаються коди, ремені. Власне, я хотіла запитатися, я колись в дитинстві дуже такий маю пам'ятний, але смутковий пам'ятний такий момент про те, що ми бігли довкола церкви і за нами бігали з ременем. Таке, ну справді, це таке є. Це реально. Це я себе погано вела, це забава, так? Це така забава. Ще є дуже класна забава моргалки. Знаєте, можна також з дітьми бавитися з новацтвом дуже добре, бо маленькі ще не дуже вміють чітко моргати. Не всі. Так, вони шевчаться. Старші вміють це краще, тому запрошуємо на Великдень Шевченківський гай, і ми вас навчимо. Моргати. А що ми зараз тут зможемо вивчити? Навчимося шуму. Всі беремося за ручки. Давай. І співаємо. Але при чому треба чуть-чуть швидше рухатись під цюпця. Я зараз побіжу. Ой, нумо, заплетімо шума, швидше шума, заплетімо, гуляти ходімо. Ой, нумо, заплетімо шума, шума, заплетімо, гуляти ходімо. Ой, нумо, заплетімо шума. Так. Шума заплетімо, гуляти ходімо. Є ще варіант, який ми бавимося з маленькими. Ми стаємо також, але не в коло. І перша людина, ніби як, може пам'ятаєте з дитинства голкі нитки? Пам'ятаєте? Так. Це також нумо, заплетімо шума. І перша особа собі проходить крізь наступну. І ми таким чином плетемо цього шуму. Ви давайте плетіть. І довкола центральної однієї особи ми так проходимо, плетемо того шуму. І діткам дуже подобається гасати, власне, поміж одне поміж іншим. І так заплітатися. А чим довше ця хвостик, тим цікавіше це все відбувається. Які прекрасні традиції. Насправді, дивіться, вже шума заплетімо ми. Заплели вже. Заплели, вербуває дощечка. Також склали моргалки. Це така інтригу ви таку залишили у нашій студії. Я думаю, ще багато дівчат і хлопців прийдуть на моргалки. А щодо ременів, давайте ще присядемо. Щодо ременя, це таке, мені здається, що тут дуже важливо не перейти якусь певну межу, аби ця гаївка не перетворилася на побиття. Ви маєте рацію, але в даному випадку ми маємо розуміти, з ким ми працюємо. Знову ж таки, наголошу, що ми займаємося дітьми. Тереня старшими до 11 років, я молодшими до 6 років, там до 7, наприклад. Але я переконана, що ви потім... Але дзвінка, вона знає, що таке бавитися в ременні. Точно. Бо юнацтво – це є ті люди, якраз на яких тримається цілий пласт. Ми продовжимо робити шум у нас в студії.